Доброго дня! З вами перший український блог про дезінфекцію і я Юрій Лонов. Ми продовжуємо з вами говорити про лінійку засобів «Білизна». І сьогодні я вам представлю ще два дуже цікавих засоби. Це «Білизна посуд» і «Білизна Basic Wash». Ну, давайте по черзі. Загальні риси, я думаю, ви пам'ятаєте, у них є сертифікація ICO, тобто це міжнародне визнання. Вони випускаються компанією Blenny Dust на замовлення Lysoform Medical. І давайте тепер більш детально. Білизна посуд призначена для миття посуду. Це ось наш засіб, яким ми користуємося, в принципі, кожного дня, у кого немає машин для миття посуду, хто користується цим. От ви можете подивитися тут, вона дуже щільна, ця рідина. Це фактично концентрат. Якщо чесно, я його вдома розвожу десь в півтора рази. Мені його вистачає дуже надовго. Плюс ціна оцього літрового концентрату, вона коштує приблизно як дві, скільки у нас там, півлітрові фейрі, або менше. Я не пам'ятаю, скільки там фейрі, тому що давно вже не користувався ним. Він прекрасно знімає весь цей жир, все, що там у нас на посуді уявляється, прекрасно діє в холодній воді. Тому рекомендую, він дуже економний. У нас от зараз тут літрова упаковочка, а є ще 5-літрові каністри, які дозволяють взагалі зекономити цей засіб дуже і дуже. Другий засіб – це білизна Basic Wash. Це засіб для прання, який пом'якшує воду, якщо вона в нас жорстка. Дуже лагідно дозволяє прати одяг, в тому числі і медичний. Фактично він може заміняти собою порошок, мило і все інше для прання в пральних машинках. У нас йде 25 мл цього засобу на 5 кг сухої білизни. Тут у нас літровий засіб. Порахуйте самі, скільки нам його вистачить. Фактично один барабан на стандартний – це 5 кг. І от розділіть по 25 мл. Він дуже ніжно і м'яко пере, наприклад, тюль. Думаю, що всі господині це оцінять, тому що це така річ, дуже ніжна. А він дозволяє, ця білизна, зняти весь бруд, не пошкоджуючи тканину, без всяких розривів, всього іншого. Він може використовуватися як додаток, як пом'якшувач. Але, повторюся, він може використовуватись як основний засіб для прання. Ну, знов таки ж, його ціна в перерахунку на його об'єм і якість дуже і дуже низька. Дякую за увагу.